Друзі, дивіться на нашому YouTube-каналі огляд матчу «Динамо Падерборн». Не забувайте поставити вподобайки, підписатись на YouTube-канал «Футбол Хабу». І нагадуємо, що партнер нашого каналу – компанія «Фавбет». Перші хвилини у матчі «Динамо» і «Падерборна» пройшли у доволі високому темпі. Одразу ж кияни створили небезпечний момент. Дубінчак, Піхальонок вдвох вони сконструювали цей епізод. Хороше виривання від Піхальонка у штрафний майданчик. Але останній пас вийшов не зовсім точним. Ванат пробити прицільно в боротьбі з захисниками не зміг. Але на цьому команда Шовковського продовжувала тиснути зі стартових хвилин. Знову Дубінчак, його активне підключення на чужу половину поля. Кабаєв хитнув одного суперника, пішов далі у центр, прибрав м'яч під ліву ногу і дочекався таки кращої пропозиції, дочекався варіанту з Брашком, який наважився на дальній удар по центру під поперечину. Летів м'яч, і з цим ударом Бувінг дуже легко впорався. Але це була перша спроба у Динамо і у Брашка у цьому поєдинку загрожувати воротам суперника, спроба, з якою голкіпер німецького клубу впорався. Далі вже німці почали так само активно тиснути на киян на їхній половині поля, відібрали м'яч, ну і схожий момент намагались створити і вони, але Нищерет впорався із ударом в притул. Себастьян Клас, капітан Падеборна, він проштовхнув м'яч пов суперника і намагався пробити. Ще раз дивимось на повторі цей епізод. На п'ятою пробити не вдалося, але далі просто протаранив захисників Клас, однак переграти Нищерета не зміг. Багато вертикальних передач, дуже багато через другий поверх намагались грати німці. Ось бачимо ще одну атаку від Падеборна. Знову ж таки, в силовій манері атакував середняк другої Бундесліги. Динамо відповідало дальніми ударами переважно. Ще одна спроба від Ваната. Удар, з яким так само легко впорався голкіпер. Ну і одразу швидка, дуже вертикальна відповідь від німців. Через правий фланг Обермайер грає у центр на Класа, той знову повертає м'яч у штрафний майданчик, простріл, і тут зміг таки вийти на ударну позицію нападник німців, дещо помилився Навін Малиш, який зіграв в парі у центрі оборони разом із Денисом Поповим. Першого таймі саме така пара центральних захисників була у Динамо, а на 30-й хвилині збірники киян залишили поле. Ванат, Тимчик, поміняв їх Олександр Шовковський, дуже швидкі заміни. Ну і насправді заміни цілком очікувані, оскільки ці гравці небагато провели тренувань, коли повернулися з розташування збірної України. Ще один момент, непоганий простріл, чи навіть спроба пробити. Костанс розігнав він цю атаку, і далі центр виконував передачу, але ніхто замкнути її не зміг. Далі моменти другого тайму. В другому таймі повністю змінився склад київського «Динамо». Царенко, зараз він був із м'ячем, але втратив його перед власними воротами. Трохи паніки в обороні у «Динамо». Прострілу штрафні майданчики. Тут не зміг пробити ніхто. Першим темпом далі вже із підбирання намагались переграти Нищерета німці, але голкіпер «Динамо» з цим ударом впорався. Знову бачимо пресинг. Гравці Падеборна активно зустрічали футболістів «Динамо», але подекуди вдавалося цей пресинг розбивати, як ось в цьому епізоді. І завершується ударом Караваєва лівою в дальній кут. Пробивав 20-й номер «Динамо». Відтягував до кінця на себе також увагу Муслі у Шепелів своїм забіганням і дозволив Караваєву максимально далеко протягнути м'яч. Відповідь від Падеборна, і хороший момент було би забивати знову у німецької команди, але без акцентованого удару. Багато насправді було ось таких напівмоментів у німців, коли, ну, здавалось, вже ось-ось має бути точний останній удар, але не виходило його виконати вдало. Інколи захисники, як ми бачимо, рятували. Біловар заблокував він спробу німців відкрити рахунок. В другому таймі набагато більше саме німецька команда проводила атак. Знову ж таки, багато навісів. Тут Ансу намагався м'яч в дотик переправити у ворота. Крімальді, так само центральний нападник Падеборна, були і в нього нагоди. Ну а команда Шовковського, якщо виходила в атаку, то траплялося нечасто. Царенко пропускає м'яч на Лунвика, перший удар заблокований, підбирання знову за півзахисником, але й другу спробу теж накривають суперники. Були швидкі атаки і у німецької команди, знову правий фланг, ще один навіс у штрафний майданчик. Ансу відкидає Берле, закидає на дальню стійку, тут ще одна передача і вже намагались заштовхати просто м'яч у ворота з лінії воротарського майданчика. Енс спробував пробити, але не дістався до м'яча.
Ну і зрештою помилками на суперників динамівці теж намагались користуватись. Царенко, він тут перехопив передачу Бувінка, але пробив не сильно. Багато знову спроб вертикалізувати гру від Падеборна. Тут Супря пішов у пресинг, відібрав м'яч, але з порушенням правил, як просигналізував арбітр. Ну і дуже різко відреагували кияни на цей епізод. Андрієвський, Караваєв отримали жовті картки, причому жоден з них не брав участі безпосередньо в цьому епізоді. Це все за емоції, за вигуки на адресу головного арбітра. Але без голів завершується цей поєдинок 0-0 у першому матчі на зборах київського «Динамо». «Динамо» проти Падеборна. Команда Олександра Шовковського розпочинає із нульової нічиєї. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.